Міжпланетний Starship приземлився успішно після 8 попередніх невдалих спроб. Маск святкує перемогу. Ці космічні кораблі призначені для довготривалих космічних подорожей. І, можливо, він вже через 2 роки на своєму борту доправить першу експедицію на Марс. Вікторія Ніконенко продовжить. З 9-ї спроби вони нарешті це зробили. Прототип пілотованого космічного корабля Starship не лише вдало здійснив випробувальний політ, а й нарешті приземлився. І саме цього, певно, очікував весь світ, тримаючи кулачки за команду SpaceX. За 6 хвилин, на які усі затамували подих, з космодрому Бока-Чіка в штаті Техас Starship піднявся на висоту 10 кілометрів, виконав серію повітряних трюків, а після повторного запуску двигунів повернувся у вертикальне положення і м'яко сів на стартовий майданчик. Як ви можете бачити, ми сіли. Starship успішно приземлився. Аби це таки сталося, команда SpaceX пройшла тернистий шлях удосконалення своїх ракет. Розробку апаратів Starship компанія Ілона Маска розпочала ще у 2012-му, набудувавши за цей час понад 15 кораблів. Та протягом останніх кількох місяців 4 попередні зразки Starship не могли то приземлитися, то взагалі вибухали ще під час польоту. У березні Starship SN-11, здійснюючи випробувальний політ на суборбітальну висоту, вибухнув під час посадки. За словами головного інженера, усе йшло добре, аж поки з бортових камер сигнал просто не зник. Проте команда вперто вдосконалювала свої ракети і знову запускала, аж поки 5-й прототип космічного корабля нарешті вдало приземлився. Це важливо, що ми намагаємося бути мультипланетною цивілізацією, виходити за межі Землі. І робимо це настільки швидко, наскільки можемо. Кораблі Starship призначені для довгострокових польотів у космос, щоб перевозити пасажирів та вантажі до 100 тонн. Очікується, що корабель у найближчі роки зможе виконувати пілотовані місії для створення населених баз на Марсі та Місяці. Перший політ до Місяця вже заплановано на 2023 рік. І тоді корабель із космічними туристами на борту проведе тиждень на навколомісячній орбіті. Вікторія Ніконенко, Спецкор, 2+2.